Параграф перший. Запрошуємо в мандрівку історією середньовічної України 5-15 століття. Продовжуємо мандрівку сторінками історії України. Наша подорож розпочалася минулого року, коли ви вивчали історію України від найдавніших часів до 5 століття нашої ери. Ви пам'ятаєте, що згадкою про перші кроки людини на українських землях є знахідки стоянки первісних людей у селі Королево на Закарпатті. Українські землі стали центром розвитку унікальної трипільської культури. З 9 століття до нашої ери і до початку 1-го тисячоліття нашої ери в Північному Причорномор'ї і в Криму панували кочовики – кімерійці, скіфи та сармати. Скіфи залишили нам згадку скарби царських поховальних курганів. Сусідами скіфів і сарматів на півдні сучасної України були греки, які утворили міста-держави Поліси – Олів'ю, Тіру, Херсонес, Пантікапей та інші. А на півночі України в середовищі землеробських археологічних культур формувалися початки давнього слов'янства. Тепер перед вами пролягає шлях до середньовічної історії України, складової всесвітньої історії 5-15 століть. Перед вашими очима постане велична східнослов'янська держава Русь-Україна, 9-та середина 8-го століття, і її нащадок – Королівство Руське, 12-14 століття. Ви дізнаєтесь про походи князів, прийняття християнства, розквіт культури, повсякденне життя русів. Перед вами пройдуть монгольські воїни Чингісхана та Батия. Ви побачите, як переплилася історія українських земель у 14-15 століттях з історією сусідніх держав – Великого князівства Литовського та Королівства Польського, князівства Феодора та Кримського ханства, Угорського королівства та Молдавського князівства, Великого князівства Московського і Османської імперії. І зрозумієте, як сучасне і майбутнє нашої країни залежить від знання її минулого.